А це я хочу вам розказати за той чесночок, що переріс. Тоді почти чеснока самого не було, коли ми воздушку з нього брали. Значить, цей чесночок був такий рахітний, поганий, він пустив стрілку. І в цій стрілці така була воздушка, як будто її вже треба бігом садити, як будто вона вже в землі вже виросла, і тільки мелкая, самая маленькая. І це ми її були посадили. І ось вам луковичка вийшла. Бачите, яка? Скажіть, що класно. Ось. Ось. Ну, це із більших. Там є менше. Ось це тобі посадковий матеріал обезбашений.